Зазвичай вважається, що той, у кого більше танків і літаків, той сильніший. Але це не зовсім так. Є і нематеріальні бойові активи – це час та інформація. Той, хто володіє інформацією, насправді і перемагає на полі бою. І саме до вдосконалення систем управління йде українська армія, запроваджуючи автоматизовані системи бойового управління військами та озброєнням. 15-й рік, от середини 15-го року, я вже можу свідчити, час отримання координат відповіді на вогневу провокацію складав десятки хвилин. Дуже багато було втрат. Як тільки артилерісти задіяли елементарну програму, яка автоматизує розрахунки, до першого пострілу 40 секунд і 1,5-2 хвилини, він вже згортається і переходить на нову позицію. Це просто зберігає життя людей. Це окремий приклад. І треба розуміти, що по всій структурі тактичних збройних сил, по всій тактичній структурі підрозділів, приблизно так само змінюються параметри. Тобто це життя людей, це цілісність техніки, це точність ураження і, відповідно, це боєздатність армії. Управління і контроль тактичного, оперативного, стратегічного рівня, він кінець кінцем замикається на людях і на засобах ураження на тактичному рівні, на нижчому рівні. Єдина наша можливість ефективно воювати – це можливість технологічна. У нас нема стільки танків, як у потенційного супротивника, да? Нема таких обсягів фінансування, як у потенційного супротивника, але технологічно, якщо ми перейдемо на сучасні концепції, ми зможемо досягти своїх оперативних і стратегічних цілей. Початком бойових дій на сході України волонтерські команди запропонували армії низку окремих цифрових проєктів та рішень. Практична діяльність показала переваги та недоліки кожного з цих проєктів, які втім не можна вважати системними. Почну з основи, та яка працює від бригади і до самого низу, це ось на планшеті Кропива. Волонтерське рішення, яке почалось з автоматизації роботи артилерії. І зараз, по суті, туди можна вносити як обстановку, так і вести ті ж самі розрахунки і обмінюватися між різними планшетами. Тобто можна з планшета на планшет, з одного робочого місця на інше перекидувати. Можна перекидувати обстановку і можна перекидувати на комп'ютер для яких-то там обрахунків. Тобто, ну, реально дуже корисна програма. Користуємося нею, дуже вдячні розробникам, вона розвивається. І я надіюся, що в подальшому вона буде інтегрована, що це, вся ця праця не пропаде. Тобто, в принципі, на рівні від відділення там, до батальйона її, в принципі, хватає. От, добавить тільки передачу наверх інформації і вниз. І щоб вона була сертифікована і по рівню доступу, там, ДСК там, чи відповідно. На правому моніторі розгорнута програма SAS-Planet. І вона досі використовується. Це розробка з відкритим кодом, російська, картографічна. Туди наноситься обстановка, йде обмін між підрозділами, як не дивно. Ну, я вважаю, що ця програма трошки недоцільно її використовувати. Ну, на жаль, за відсутністю інших варіантів, люди її використовують у різних підрозділах. На лівому дисплеї у мене розгорнута програма Dell другої версії. Тут можна спостерігати нанесену обстановку. Це обстановка за навчання початку цього року, де ми пробували в цій програмі, в цій системі, правильніше сказати, вести облік обстановки під час навчання. От. Сама система досить потужна, вкладена праця, але, на жаль, через деякі недоліки архітектури її досить складно використовувати. Перший недолік – це клієнт-серверність. Тобто вона розгорнута на сервері центральному і доступ іде вона повністю залежить від каналу. Тобто, якщо канал падає, залишається офіцер, командир без нічого, в нього не залишається. Тобто немає ніякого бригадного рівня, який би дозволив би в разі втрати бригади зв'язку з центральним управлінням, так би мовити, старшим начальником продовжувати використовувати. Плюс, знову ж таки, це накладає на обмеження. Ось тут у нас розгорнутий супутниковий канал, який досить тонкий, і це суттєво накладає на час масштабування, на час прорисовки зображення, на час зміни карти. Зараз для української армії створюється та випробовується щонайменше три головних проекти, які мають суттєво скоротити час, що необхідний командиру для ухвалення вірних рішень у штабі оперативного командування чи безпосередньо на полі бою. Перший – це автоматизована система управління військами під назвою
дзвін. Ця система охоплює весь процес оцінки рішень від оперативного командування до бригади включно. Другий проект – це система управління зброєю під назвою Orion DPS, яка передбачає миттєву реакцію наших засобів протиповітряної оборони на ворожі загрози від виявлення до знищення цілей. Третій проект має назву «Простір» – це автоматизація тактичної ланки управління військами та зброєю. В Збройних силах України проводяться широкомасштабні заходи по створенню єдиної автоматизованої системи управління. Ми говоримо про оперативний рівень. В даному випадку ми говоримо про центр оперативного керівництва об'єднаних сил оперативного командування і командний пункт бригади. В даному випадку мені більше важливий, найбільш важливим є дзвін. Так, це система утворююча, і для нього це найбільш важливий проект, тому що всі інші, і Аріанда, там, і інші системи, і простір будуть до нього підключатися. Це дзвін для нас, це головна пріоритетна задача на сьогодні. Міністерство оборони поглиблено вивчає наші результати нашої роботи, роботи підприємств і відомств. Я сподіваюся, що вони прийдуть до єдиної думки, що за цим перспектива. Якщо фінансування буде в повному обсязі, то за 2 роки ми повністю всі процеси в повітряних силах і в сухопутних військах, пов'язані з автоматизацією, будуть виконані. Автоматизована система управління військами «Дзвін» готова до широкомасштабного використання у Збройних силах. «Дзвін», власне, стане основою цифрової армії України. Армії, яка буде спроможна випереджати ворога на полі бою. Перше призначення цієї системи – це довести у найкоротший час об'єктивну інформацію о діях противника, щоб володіти ситуацією за свої війська, мати аналітичні інструменти обробки всієї цієї інформації для прийняття своєчасного прийняття рішення, підготовки та застосування військ. Створюючи подібні системи, звичайно, ми маємо за мету скоротити цикл бойового управління. Ну, тобто, якщо розвідана ціль, вона ворожа, то ми маємо прийняти рішення якнайшвидше, в оптимальний спосіб її знищити. Зараз ми маємо інструмент, який дозволяє доводити інформацію миттєво. Ми можемо її обробляти, ми маємо структуровані організаційні структури, дані за війська противника, і саме головне, що це відбувається в захищеному середовищі інформаційному, з гарантованим дубльованим зв'язком. І якщо виходять якісь зміни, то на будь-якому рівні від батальйону до генерального штабу ця інформація може відображатися миттєво. Звичайно, від рівня до рівня закладені певні алгоритми її обробки. Тому це займає зараз секунди, хвилини замість годин та діб. Стосовно заміни на дзвін. Те, що ми бачили, не те, що заміняє, заміняє з запасом. Тому що дзвін не тільки дозволяє працювати з картою. От, наприклад, в програмі Дельта ми працюємо з картою, тут є слої, але це все одно єдина карта. Програма ж дзвін дозволяє створювати декілька карт, працювати з ними, обмінюватись, розшарювати на певних користувачів. От. Тобто карта вже виступає не як основним полем діяльності, а всього лише одним із типів документів в системі дзвін. От, крім інших, там є інші бойові документи, якими теж можна обмінюватись, розшарювати, зберігати, там працювати. Тобто, це можна сказати, система дзвін заміняє з запасом. Якщо буде правильне зроблене ядро, то на неї накрутити навіть штучний інтелект, який буде командиру програвати можливі рішення в цій ситуації. Я не думаю, що це буде проблема. На даний час в світі найбільш перспективною напрямком підвищення боєздатності Збройних сил є їх автоматизація. Мало того, це не тільки найбільш ефективний, а й найбільш дешевий спосіб підвищення. Чому? Тому що, наприклад, вартість такого бригадного модуля це менше 5,5 мільйонів гривень, це менше, ніж вартує одне БМП. А що таке вартість підвищення боєздатності, якщо бригада отримає одне БМП, якщо бригада отримає автоматизовану систему, де вона зможе набагато швидше і коректніше приймати рішення. В системі реалізовані наступні функції. Це робота з картографічною документацією, робота з текстовою документацією, обмін інформацією і можливість управління військами в онлайн-режимі. Якщо я на управлінське рішення втратив 6-8 годин, то зараз це може пройти за декілька хвилин. Я можу підняти 5-6-8 дій. Таким чином, замість нанесення одного удару, я можу нанести 6-8. Замість здійснення одного маневру, я можу здійснити 3-4.
таким чином ми значно підвищуємо оперативність і якість роботи і самих Збройних сил, і органів управління. Кожна країна, яка має чи претендує на потенціал розвиненої країни, розробляє такі системи власні. Тому що це питання національної безпеки. Якщо ми бажаємо сильну армію, да, якщо ми не приймаємо рішення там кудись відступати, то єдине, що повинно робити міністерство, це відслідковувати порядок впровадження, відповідно фінансувати і забезпечити в найкоротший срок фінансування таким чином, щоб всі бойові бригади отримали відповідне обладнання.